Незначна деталь дає змогу розкрити злочин. Сума дрібних подробиць, яка веде до головної розгадки. Дрібниці. Але в слідчій справі немає нічого важливішого за дрібниці. Найгучніші злочини минулого. Я розповім, як десятки років тому криміналісти викривали злочинців без спецтехніки камер спостереження і електронних баз даних. Як було раніше, коли слідчі розкривали найзаплутаніші злочини лише завдяки інтуїції та добутим речовим доказам. Орвонуло! Кінець головняка! Розгрібати це все. Оце реальний головняк. Ну, чого встали? Я ж казав, всередини починайте. А це що таке? Нарвався все-таки сторож. Ну, я ж сказав це перевірити, ну. Так 100 разів перевіряли. Петрович, а може той зарівняти? Ти що, в тюрму захотів? Давай міліцію викликай. Одеса, 1977 рік. Після підриву старого дому будівельники виявили труп. У загиблому впізнали Віктора Захарченка, сторожа продуктового магазину, який закрили за тиждень до проведення підривних робіт. На місце прибули оперативники, опитали підривників і будівельників. Усі в один голос запевняли, будівлю перед вибухом оглянули, людей всередині не було. На початковому етапі справу кваліфікували як порушення правил техніки безпеки та недбалість на виробництві і передали слідчому Одеської прокуратури Єлизаветі Денисенко. Так, ну що у нас тут? Обережно, обережно. Дякую, Романович. Сторож магазину. Сліди уламків по всьому тілу та колота рани на шиї. Ось. Може, рана теж від вибуху? Щось не схоже. Колоту рану завдали, коли чоловік ще був живий. А всі інші пошкодження жертва отримала вже після смерті. Не зрозуміла. Рани не кровоточили. Це означає, що серце під час вибуху вже не билося. А ось ця рана на шиї... Цікаво, чим його? Чимось тонким, але не дуже гострим. Рана рвана. Тонка викрутка або невеликий напильник, зараз важко сказати. І ще, он, подивися, коло трупа. Лопата? А вона що тут робить? Яма не від вибуху, скоріш з усього, копали. Слідчі помітили в ямі невеличкий пластмасовий предмет. Виявилося, що це ковпачок від ручки. Ольга Петрівна. Здається, на ньому кров. Так. Отже, які версії? Вбили до вибуху, а потім, мабуть, прикопали. Тому робітники і не знайшли. Оригінально. Ну, а потім вже вибуховою хвилею його, мабуть, відкинуло. Так, схоже на те. Добре, Роман Ілліч, опитай будівельників. А я подивлюся журнал техніки безпеки. Добре, там, до речі, технік вже приїхав. Зачекайте хвилинку, Роман Ілліч. Слідчий Денисенко. Юрій Лобан, маляр. Не знаю, як сказати, історія делікатна. Ну, кажіть вже, коли почали. Захарченко з виконробом у контрах були. Сторож останній тиждень у магазині сидів до вибуху. Відмовлявся покинути приміщення. Мені здається, що Вітьок тут смерті сам шукав. Виконроб погрожував Захарченко? Ні, що ви. Може, що й ляпнув згаряче. А що саме? Якщо не заберешся звідси, то тут тебе і поховають. Єлизавета Павлівна. Нікуди не йдіть. На хвилинку. Подивіться. Поспілкувався з інженером з техніки безпеки. Той показав документи з підривних робіт і доповідні. Виконроб написав на Захарченка? Все набагато цікавіше. В одній він скаржиться на сторожа, а в другій просить відстрочити підривні роботи на тиждень. Цікаво. У мене теж є інформація, що виконроб погрожував убитому.
Так, інженер теж казав, що вони часто сварилися. Доходило навіть до кулаків. Треба поговорити з виконробом. Добрий день. Добрий день. Ви виконроб? Я Степан Петрович Баєв. Степане Петровичу, нам відомо, що ви мали конфлікти з загиблим. Почалося. Та дурниця була, роздули таке. Я побачив, як сторож чистить лопату. Подумав, що він її потягнув з нашої палатки. Схопив його, не розібрався, а мої хлопці стали кричати: «Петрович, відпусти його, наші лопати на місці». А навіщо сторожу лопату? Чорт його знає. Дивний він якийсь. Тинявся по ночах в тому магазині. Коли ви в останній раз бачили Захарченка? Вчора о 10-й я йшов додому. Він у магазині був. То у вас на об'єкті була людина? І це перед вибухом? Я пам'ятав про це. Зранку дав вказівку, щоб все ретельно перевірили. Людей на місці вибуху не було. Я правила знаю, не перший рік у будівництві. Це вже мій 10-й підрив. І жодного разу, а тут, ну. З кінця 60-х протягом 15 років Одеса пережила грандіозне будівництво і ледь не втратила свого історичного центру. Влада хотіла знести старі будинки, щоб розселити людей з комуналок, а на їхньому місці побудувати багатоповерхівки. Від Привозу до Французького бульвару. За планом архітектора Григорія Лебединського, 9 і 16 поверхівки повинні були звести на вулицях Пантелеймонівський, Рішельєвський, Польський. Під знесення йшли будинки, де колись зупинявся Пушкін, народився Саша Чорний та жив Ісаак Бабель. Врятувала унікальні квартали Одеси проста арифметика. Порахувавши, у скільки обійдеться забудова історичного центру Одеси, влада вирішила, що дешевше зводити багатоповерхівки на околиці. Хто іще вчора був на об'єкті? Захарченко і робітники. Випивали? Ну так, чисто символічно. Так, будівництво ми припиняємо. Як? У мене строки. У вас труп на об'єкті. Слідчий Денисенко вивчила документацію Бутресту і управління торгівлі, на балансі якого був знесений магазин. Сторож Віктор Захарченко аж тиждень тому отримав розрахунок. Папери обхідні йому підписали одразу, як з магазину вивезли весь товар. Що робив убитий на об'єкті напередодні вибуху, слідчий вирішила з'ясувати у родичів сторожа. В Одесі після підриву старого продуктового магазину будівельники знайшли труп Віктора Захарченка, сторожа зруйнованої будівлі. Судмедексперт звернув увагу на рвану рану на шиї загиблого. Захарченка вбили, а потім підірвали. Слідство дізналося, що сторожу погрожував виконроб. Але той запевняє, конфлікт з Захарченком був незначним і швидко вирішився. О, чортова та робота, га. І казала ж йому, не ходи туди, не ходи. Хіба ж він послухає? Дружина загиблого Наталя причиною смерті чоловіка вважала його загострене відчуття відповідальності. Віктор Захарченко влаштувався сторожем у магазин усього місяць тому, але дуже боявся, що звідти можуть щось вкрасти. Він мене взагалі-то в технікумі викладачем працює. А ви знаєте, що там платять якісь копійки. От він і пішов на підробіток. А коли вільна хвилинка, все, на городі порався. Скажіть, а у вас лопата не пропадала? Ой, не знаю, потрібно пошукати. Біля вашого чоловіка знайшли лопату. Може, ваша? У мене чоловік загинув, а ви все про ту лопату, про ту лопату! Ми з'ясовуємо обставини. Може, вашому чоловікові хтось погрожував? Та взагалі-то погрожував. Виконроб той чортів. Злодюга він! Я брат загиблого Микола. Він теж знав, що у Захарченка з виконробом натягнуті відносини. І не раз чув, як Вітя кричав, що виконроб злодюга, тирить все, буду до останнього, то на мене все недостачу повісять. Так, це правда. Вітька казав, що той виконроб у нього дві пляшки вина вкрав. Денисенко згадала дві порожні пляшки з-під вина, які помітив оперативник під час розмови з виконробом. Випивали? Ну так,
чисто символічно. Ви ж не думаєте, що за дві пляшки вина можна вбити? Краденого вина. А Вітя казав, що там ще якесь добро було. За документами з магазину все вивезли тиждень тому. Ага. На папері вони що хочеш вивезуть. А там точно залишилось якесь добро. Не інакше. Він казав яке? Ні, він не розказував. Розумієте, Вітя хлопець не ризиковий. Отут його наче підмінили. Він як лев став щось охороняти. Ну не банки ж з консервами, а? Ясно. Раптом щось згадаєте? Повідомте. Спасибі. Привіт. Єлизавета Павлівна. Щось нове розповіси. Ну що? Все, що я припускав. Спочатку вбили, потім підірвали. Удар майстерний, знали, куди бити. Такий удар потребує вправності і досвіду. Трохи вбік і залишився б живий. Так, може випадково? Ой, не вірю я в таку випадковість. Так, тобто прийомчики блатних або військових. Людина тренована. Можливо, але є ще один момент. При такому пошкодженні артерії вбивця повинен бути весь у крові. Б'є фонтаном. На нього не потрапити просто не могло. Так. Ще щось виявили? Поки що це все. Але якщо я щось знайду, повідомлю. Добре, дякую. Поки що єдиним підозрюваним у вбивстві Захарченка був Степан Баєв, виконроб. Він не тільки погрожував загиблому, але й був колишнім військовим. Під час обшуку в його квартирі оперативники знайшли кілька грамот за призові місця з рукопашного бою. Він володів необхідними навичками для смертельного удару. Слідчий викликала Баєва на допит. Громадянине Баєв, ось уже відома вам доповідна, в якій ви просите відстрочити вибух на тиждень. Чому? Так там все написано. Товар не встигли вивезти. Не брешіть, Баєв. Товар вивезли за тиждень до цієї доповідної. Добре, ну, мене попросили. Хто? Захарченко. От дивна річ. Спочатку ви заради нього брешете, а потім пишете на нього скаргу? Слухайте, я ні в чому не винен. Не всі так вважають. Ось свідчення дружини загиблого, Наталі. Вона вважає, що Захарченко підозрював вас у крадіжці. Та не було такого. Та й що там красти? Ну, це ви нам скажіть. Не мовчіть, Баєв. Дорожче вийде. Дружина загиблого, Наталя, каже, що ви вкрали дві пляшки вина. До речі, ми їх бачили. Вкрав. Та Захарченко сам їх підсунув мені, щоб я вибух відклав. Хабар? Да не смішіть. Ціна 6 карбованців за дві пляшки. То вас послухати, то ви справжні друзі. Невідомо тільки, навіщо тоді ви написали на нього доповідну? І те, що за барки його тягали, самі розказували. А біля трупа ми лопату знайшли. Ось, оце потрібно пояснити. Стоп! Я не вбивав Захарченка. Ви спочатку розберіться, чому він за 3 тижні до закриття магазину подався в сторожі. І чого? А я знаю. Стирчав у своїй підсобці. Товар вже вивезли, а він все до магазину ходив. А здається, мені Баєв, що ви говорите менше, ніж знаєте. Виконроб навідріз заперечував свою причетність до вбивства. І дійсно, вагомих причин вбивати сторожа слідство не виявило. Щоб детальніше розібратися в ситуації, слідчий доручила оперативнику розшукати колишнього сторожа і дізнатися, чому той звільнився за 3 тижні до закриття магазину, хоча до цього працював там понад 10 років. Оперативник прийшов у колгоспний провулок, де проживав колишній сторож магазину Матвій Ілліч Баранов. Голосніше стукайте! Вдома він! А нащо це вам наш Ілліч? Поговорити треба, я з міліції. До тебе міліція прийшла. Що я казала? А, вже тяпнув. Ту на тебе. Іди ти. Ви до мене? Ви Баранов? Так, я і що? Я розслідую обставини вбивства вашого знайомого Захарченка. Баранов злякався. Ви не подумайте. Він сам захотів. Спочатку ошивався біля магазину. Я подумав, злодій.
Колишній сторож розповів, що перший раз Захарченко з'явився біля магазину півтора місяці тому, перед закриттям. Поводився дивно. Ходив, але при цьому нічого не купував. А потім якось виходжу чергувати. Він до мене в підсобку. І давай мені гроші пхати. Бери. Бери, кажу. 10 пляшок собі купиш. Тільки поступися мені цим місцем. Мені ой, як треба. Так знесуть скоро магазин. Нічого, мені підходить. Бери. І ви взяли гроші, а потім звільнились? Баранов пояснив, що за тиждень до цього його покликали сторожем у школу. Я погодився. Додому ближче. Ну, робота простіше. Чому Захарченко так хотів на це місце? А хто знає? До роботи над розслідуванням, крім оперативників, слідчі залучили дільничного Івана Філіна. Він опитував мешканців кварталу, прилеглого до магазину. Доброго дня. Ви до мене? Доброго дня. Так, я до вас. Я вас слухаю. Скажіть, ви знаєте крамничку, яка була на розі? Як не знати? Стільки років туди ходив. Ці люди вам знайомі? Цього жодного разу не бачив, а оцей... Так його цегла у мене за хатою лежить. Десь за тиждень-півтора до того вибуху він мене попросив потримати декілька кубів цегли. Я погодився. А чому він не тримав її в магазині? Сказав, що там охороняти нікому. Матеріали вже завозять, а сторожа поки що нема. І це не здалося вам дивним? Та я ж не один погодився. Вон у сусіда рубіроїд лежить. Дуже цікаво. Перший раз чую, щоб державні будматеріали зберігали по приватних садибах. Так а я звідки знав? Розберемось. Та розбирайтесь. Добрий день, Єлизавета Павлівна. Вітаю. Привіт. Хочу доповісти. Дільничний Філін повідомив слідчому про заховані по дворах будматеріали. І троє господарів вже дали свідчення, що за винагороду погодилися їх в себе зберігати. Отже, виконроб розвозить будматеріали по дворах у той час, як Захарченко все ще чергує в магазині. Ну, Захарченко до будматеріалів не представлений, але факт. Брехав, що магазин без сторони. Як на мене, щось тут нечисто. От і з'ясуємо. Баєв у нас, зараз запитаємо. Прошу. Я не розумію. Заспокойтесь, сідайте. Я не розумію, за що мене затримали. Громадянин Баєв, ми знайшли вкрадені будматеріали. А я все не могла зрозуміти, чим вам заважав Захарченко. Розкрадання соціалістичної власності зайвих очей не любить? Чи не так? Ви ще доведіть те розкрадання. А ви не хвилюйтесь, ми доведемо. На цеглі і рубероїді стоїть штамп складу. То наші хлопці швидко все з'ясують. Або ви самі розкажете. Знаю, знаю. Щиросердне зізнання. Тільки я нікого не вбивав. Виконроб зізнався, що будматеріали взяв на попередньому об'єкті, коли вже здавав його. Хотів перевезти в магазин, хай би зберігалися до вибуху. Розраховував використовувати на будівництві, а новий матеріал у більших обсягах відправити наліво. Не розумію. Що вам заважало з тим самим Захарченком домовитися? Та я й хотів. А він мені... Я не дам тобі завалити цеглою підсобку. Якийсь він пришелепкуватий, той сторож, який його дружок. Який дружок? Відкрий! Мужик ти чи хто? Поговоримо давай! Виконроб розповів, що у вечір вбивства зіткнувся з хлопцем років 25. Чого ти вилаєш? Нема там нікого. Дуй звідси. А то тут хто взагалі? Що вказувати мені, га? Виходь! Виходь, гад! Спочатку я хотів його прогнати, а потім подивився, здоровий ще від грибу. Так, а де був Захарченко у цей час? Не знаю, чи пішов, чи просто двері не захотів відкривати. Як він виглядав, той хлопець, пам'ятаєте? Ну, здоровий такий. Коли він стукав у двері, у нього така наколка на руці була. Сонце і промені.
Хто був друг Захарченка і стату у вигляді сонця на руці допоміг встановити дільничний Іван Філін. Він знав, що така є у одного місцевого хулігана Петра Савчука. До знесеного магазину Петро мав пряме відношення. Він працював там вантажником. Після закриття Савчук влаштувався вантажником на овочебазу. Добрий день, Панфілов. Мені треба переговорити з вашим робітником Петром Вантажником. Не знаєте, де він? Ну, так от він. Савчук, стояти! Це він! Я вам хід! Стояти! Та не маєте права! Хто права не має? Міліція? Заявила, значить, шалала. Пішли, Савчук, пішли. Савчук Петро, 27 років. Ну, я Савчук, і що? За що пов'язали? Ну, а коли нема за що, чого ж побіг? Так це, думав, Люська зараза поскаржилася. Посварилися ми. Ну, і я її трошки провчив. От і подумав, побої зняла і заяву накатала на мене. Зараза. Вам знайоме це обличчя? Знаю, гада. А ми знаємо, що увечір перед вбивством ти намагався вдертися до нього. Навіщо? Так він того Люську мою відбив. Я до неї з усією душею, а вона наліво пішла. Ой, налякав. Де була? Дай пройти, не твоє тіло. А чиє? Не твоє. Між нами все скінчено, зрозумів? Що? Відпусти! Сказано, скінчено. Я заміж виходжу. За кого ти заміж? За Віктора. Все-таки з цим злигалася? Шалава! І ви вирішили Захарченка провчити, так? Поговорити я з ним хотів по-чоловічому. А на ранок його убитим знайшли. Чого це ви? На мене чи що? Ні. Я його в той вечір навіть в очі не бачив. Після магазину зразу до Люськи пішов. Адреса? Люськи. Так тут недалеко. Два квартали вниз, біля шлюзу. Так, був у мене Петько. Ось, подаруночок залишив. Людмила Астахова, коханка загиблого, зізналася, роман з Захарченком закрутила місяць тому, як тільки той з'явився у магазині. Спочатку я думала, та в нього ж дружина, а в мене Петько. А потім як понеслося, закохалася я в нього. Захарченко відповідав Люсі взаємністю. З того часу почали зустрічатися вечорами у підсобці. А потім він мене заміж покликав. У вечір вбивства Астахова, як завжди, прийшла до Захарченка у підсобку. Люся, глянь, знайшов. Нарешті. Тепер ми зможемо з тобою за кордон махнути. За кордон? А хто ж нас пустить? Пустять. До Америки. Дивись. Золоті? Це що, скарб? Ні, неважливо. Головне, ось вони. А дружина ж твоя? Ніяк. Я розлучуся. Ну, коли назад йшла, Петька зустріла. А потім дізналася, що Віктор загинув. Чому одразу не заявили? Заявляти про що? Один наречений мертвий. А другого ви б одразу ж посадили. Ми його і так посадили. Ви говорили про Америку і про монети. Так. Віктор скарб знайшов. Коробку з монетами. І довго він цей скарб шукав? Довго? Він заради цього в сторожі й подався? Цікавий поворот.
Денисенко отримала санкції на обшук у квартирі Савчука і Астахової. У Петра нічого не знайшли, а ось обшук у коханки приніс несподіваний результат. Під ліжком дівчини виявили модну картату спідницю у плямах крові. Група крові на ній збіглася із групою крові Захарченка. Не винувата я. Так, на вашій спідниці знайшли кров Захарченка. Звідки? Та не знаю, я Богом клянуся. Астахова зізналася, цю спідницю їй подарував загиблий. Вона була мені дуже дорога. Ну, якби я Вітю вбила, навіщо б я її у себе залишала? Самі сказали, вона була дуже дорога для вас. Та то Петько, це він вбив, а тепер мстить мені. Ви в той вечір були в цій спідниці? Та ні, я у сукні була. Навіщо мені Вітю вбивати? Самі сказали, що він скарб знайшов. Він знайшов, тільки ми нічого не знайшли. Де монети? Громадянка Остахова. Та не знаю, клянуся, нічого я не знаю. Денисенко слухає. Роман Ілліч, це вас. Пан Філов? Так. Зараз виїжджаю. Якщо не встигну, затримуй. Дільничний дзвонив. Говорить, на руїнах хтось копає. А давай швидше. Один із пильних громадян повідомив дільничному, що на руїнах магазину хтось є. Копали в тому місці, де виявили труп сторожа. Та давай швидше. Спокійно, міліція. Збирайте! Ми нічого не зробили. Хлопці. Спокійно, розберемося. Руки показали, кишені вивернули. Що це? Ручка. У ямі знайшли. Де знайшов? Показуй. Там. Ми тільки копнули і знайшли. Копнули? Навіщо ж ви копали? Ми хотіли скарби знайти. Скарби? Які скарби? Моя бабуся сказала, що там заховані скарби. Монети золоті. Ну то веди мене до своєї бабусі. Я теж хочу про скарби послухати. Не треба. Ні, не треба. Треба, хлопче, треба. Веди. Коли оперативник побачив ручку, то згадав, що при першому огляді місця злочину слідчий знайшла ковпачок від ручки. Той був у крові. Знайдену ручку віддали на експертизу. За кров'ю, виявленою між ампулою і внутрішніми стінками ручки, встановили, саме нею завдали смертельного удару Захарченку. Тепер у слідства було знаряддя вбивства, а про можливий мотив Денисенко дізналася зі слів Анни Романівни, бабусі підлітка, якого впіймали на руїнах магазину. Ви не гнівитесь на Семена. Я уявити собі не могла, що він після моїх оповідань піде золото шукати. А що, золото дійсно було? Ну, не знаю. Я колись дружила з сином директора магазину, Фімою Коганом. Потім війна, мене в евакуацію. Так ми й загубились. Я думала, він загинув. А 2 місяці тому з Америки приїхав син моєї знайомої. І звістку мені від Фіми привіз. Яку звістку? Просив людину знайти одну. Кого? Віктора Захарченка. В Одесі після підриву старого продуктового магазину будівельники знайшли труп Віктора Захарченка. Експертиза показала, чоловікові нанесли смертельне поранення в шию, після чого підірвали. Коханка вбитого розповіла, Захарченко знайшов у магазині золоті монети. Саме для цього він туди і влаштувався сторожем. Але після його загибелі вони зникли. Через кілька днів на руїнах магазину затримали підлітків, які шукали скарб. Ті зізналися. Про заховане золото їм розповіла Анна Романівна, бабуся одного із хлопців. Слідчо-оперативна група вирішила поспілкуватися із жінкою. Та розповіла про Фіму Когана, який розшукував загиблого Віктора Захарченка. Захарченка, точно ви не плутаєте? Не плутаю. Анна Романівна не сумнівалась, оскільки в листі від Когана були чіткі вказівки, що сказати Віктору, коли вона його знайде. Цікаво, а що це було за вказівки? Фіма йому якусь адресу вилів передати. Ніби родича якогось, не знаю. І ще лист. Лист
не читали? Ну, звісно, ні. Ну, а Захарченка цього ви знайшли? Знайшла і все передала. Так, подивіться, це він? Начебто схожий. А чого питаєте? Вбили його? До речі, він, як і ваш онук, теж золото шукав. Господи, як же так? Хто ще знав, що в магазині золото заховане? Про це багато до війни говорили. Але я думала, це так. Легенда. Та Фіма завжди сам віджартовувався. Казав, що якби в них було золото, вони б його до банку поклали. А вони й поклали у металеву коробку і закопали під магазином. Адресу пам'ятаєте, яку Фіма разом з листом передавав? Так, записуйте. За адресою, яку Анна Романівна передала Захарченку, проживав відомий у місті антиквар Мордаров. Він розповів, що приблизно 2 місяці тому до нього подзвонив невідомий, передав привіт від Когана і попередив, що до нього прийде син Фіми, принесе старовинні монети. Ніхто так і не прийшов, і Мордаров вирішив, що це був якийсь розіграш або провокація. У телефонній розмові йому назвали ім'я сина – Віктор Захарченко. І чомусь сказали, що Коган збирається надіслати синові виклик на ПМЖ. Абревіатура ПМЖ в 70-х була зрозуміла кожному. Постійне місце проживання. Ці слова пов'язували тільки з виїздом за кордон. Розробляється безпрецедентний в історії документ міра заключительний акт совещания по безопасности и сотрудничеству в Европе. От имени своих народов його підписують руководителі 35 стран. У другій половині 70-х, після підписання Гельсінських угод, уряд СРСР прийняв рішення не перешкоджати виїзду євреїв, німців, вірменів, представників інших національностей у західні країни, якщо вони доведуть, що там проживають їхні родичі. Влада стала набагато спокійніше ставитися до бажання громадян залишити батьківщину. Для оформлення документів був потрібний виклик. Після інформації про те, що батько Захарченка живе у США, Денисенко дала запит на свідоцтво про народження загиблого. У графі батько значився Йохим Коган, а загиблий з народження носив прізвище матері. Коли Віктору виповнилося 9 років, мати вийшла заміж за Павла Тарасова. Народила другу дитину, яку теж записала на своє прізвище. Підходячи до будинку, слідчий і оперативник стали свідками сварки між дружиною загиблого і його братом. Це ти його в могилу звела? Мало тобі все. Пельку свою стули? Це ви з мамашою з нього останнє витягували. Ви його довели! Та це через тебе він пішов в той магазин. Через тебе, Скнара! Язик свій прикусив. Вибачте. Да, це ви? Ми. Добрий день. Добрий. Так, у нас виникли деякі питання. Миколо, ви добре знаєте історію своєї сім'ї? Це ви про те, що Вітьок зведений? Знаю. Від брата убитого Денисенко та Панфілов дізналися, що Віктор часто сварився з батьком. Я якось батя спитав, чому ти так злишся на Вітька? Він же твій син. Той мені сказав, що він у мене рідний. А хто його рідний батько, він знав? Ні, мати приховувала. Хоча Вітька дуже хотів узнати, хто. Навіть деякий час шукав. Ну і як знайшов? Зрозумів. Брат не казав вам, що хоче емігрувати? Вітька? Та ні, куди йому? Та кого ви слухаєте? Він же Вітьку ненавидів. Що, наплів вже щось про мене тут, так? Ні, товариші прийшли спитати про Вітькиного батька. Та не було в нього ніякого батька. Мамаша під час війни загуляла і все. А чому ви не можете припустити, що ваш чоловік дійсно розшукував свого батька? А може й той його? Якби це було так, то б я про це знала. А я не знала. Все, скінчились питання у вас? Так. Добре, дякую. До побачення. До побачення, вибачте. До побачення. Чого зажурились, Лізавета Павлівна? Та справа розвалюється. Ніяк не можу звести все докупи. Думала, хоч дружина щось поясниться, вона... Ну, а що тут зводити? Монети треба шукати. Знайдемо монети, знайдемо і вбивцю. Хіба ні? А раптом це брехня. І не було ніяких монет. Ну, тоді ось що. Давайте так. Беріть цю Астахову, запросимо нумізмати, і тоді побачимо, чи бреше вона чи ні. Добре? Дякую.
прошу. На прохання Панфілова один з досвідчених одеських колекціонерів погодився допомогти слідству. Згадайте, що було на монетах. Хто був зображений? Чоловік, жінка? Ну, чоловіка з жінкою я не пам'ятаю. Пташка була. Яка саме пташка була? Ось ця. Точно. Я крила пам'ятаю. Добре. Ходімо. Я ж вам допомагаю. Ви мене знову у клітку? Конвойний! Відведи. Ну, що скажете? Бреше? Ні. Зазвичай тичуть пальцем на ці монети. Тому вона, можливо, дійсно їх бачила. Дякую, Борис Борисович. Я позичу на час розслідування. Зачекайте. Раптом хтось принесе на грецьку монети, повідомте. Я дам знати. Хоча ймовірність невелика. Роман Ілліч, лізьте до Павла. Тут до вас громадянка проривається. Добре, нехай заходить. Та не громадянка я. Я власниця квартири. І хочу знати, хто мені заплатить. Так заспокойтесь. Заспокойтесь і присядьте. Заплатить за що? Я кімнату здавала. Гроші мені потрібні. І я хочу знати, ви Люську надовго запроторили? Чи може мені іншу квартиранку шукати? Так, громадяночка, ви у прокуратурі. Ну і що? Мені одна фіфа з собезу вже голову морочила. Ніщо попередити. Мов, так і так затримали вашу квартиранку. До чого тут собез? Господиня поскаржилася, що в їхню комуналку в ті дні приходила працівниця собесу з комісії по відселенню. А кого у мене відселяти? Там тільки я і Люська. А Люська потім на мене кричала, що я її спідницю вкрала. Яку спідницю? Та модну таку. У клітиночку. Хахаль Люськін подарував. Савчук? Та звідки у того гроші? Отой, другий. Ну, якого підірвали. Розповідь власниці квартири зацікавила слідчого. Вона направила жінку до спеціаліста, аби скласти фоторобот. Ось він. А це фото дружини загиблого. Як бачите, схожість очевидна. Крім того, через день Панфілову подзвонив нумізмат і розповів, що невідома приносила до його приятеля на оцінку монету. Той самий золотий царський червонець. І за описом жінка теж була схожа на Наталю. Слідчий отримала санкцію на обшук будинку Наталії. Вирішили почати огляд із подвір'я. Тут ще спалили. Панфілов згадав, що при першій зустрічі з Наталею він звернув увагу на дим від згаслого вогнища. О, є. Клаптик тканини. Тканина в клітинку. Що палили? Моя справа, що треба, то й палили. Громадянка Захарченко, розмову продовжимо в моєму кабінеті. Нічого у вас на мене немає. Дарма тільки час гаєте. Ну, ми все-таки пошукаємо. І нічого не знайдете. О, це ви не знаєте Лізавету Павлівну. Вона знайде що завгодно і де завгодно. Хто? Оця ваша слідча? Так в неї ще молоко на губах не висохло. Так. Ось це ми знайшли на вашій ділянці. А ось це на місці вбивства. На всьому є ваші відбитки. На монетах, персній ручці кров вашого чоловіка. Що, думали, поглибше закопаєте, то ми не знайдемо?
Нічого я не думала. Він просто мене зрадив, от і все. І що ви хотіли знати, я любила свого чоловіка і зраділа, коли батько його з'явився. Я думала, що він одумається. Знайшовся. Батько. Виклик мені вийшли, якщо я знайду скарб під магазином. Царські червонці, які дід мій закупав. Розумник. Слухай, так навіщо скарб віддавати? Ти ж навіть і не бачив батька цього. Не віддам. Він виклик мені не надійшле. Ти віриш? Слухай, Вітя. А давай, якщо і справді той скарб є, залишимо його собі. Ні. Поживемо, як люди. Ні. Не хочеш їхати? Розлучуся і сам поїду. Я вухам своїм не повірила. Я думала, він одумається. А він собі цю шльондру завів. Як ви про неї дізналися? Одного разу побачила, як вона від нього виходить. Ще в такій же самій спідниці, що він мені на 8 березня подарував. Це, звісно, прикро, але вбивати? Вбивати навіщо? Та не хотіла я його вбивати. І Люську то йому пробачила, якби він це по-людськи повів. Я ж причепурилася. Прийшла до нього. У них в той день була річниця весілля. Люсь, це знову ти? Ти? Що ти тут робиш? Ось вирішила молоді згадати. Пам'ятаєш, як ми раніше? Ти чого це? Ну чим я гірша за оцю твою Люську? Так, все досить, ось. Тепер я поїду. Ще будинок продам і поїду. Як будинок продаси? А я? У тебе хата в селі є. Туди і переберешся. Ти ж глот. Віддай. А ну геть, скажена! Взагалі нічого не отримаєш! Зрубник! Я сама не розумію, як це сталося. Припустимо. Але те, що ви робили потім, брехали нам, намагалися підставити Астахову. Це ж ви розуміли? Хто ви така, щоб мене судити? Ну, це вже ви залиште для нас. І потім не я вас буду судити, а суд. Наталю Захарченко засудили до 13 років позбавлення волі. Точність смертельного удару у ділянку шиї була випадковістю. Але про скоєне Наталя не шкодувала, і її каяття на суді не виглядало щирим. Виконроба Баєва засудили до 5 років з конфіскацією майна. Виявилося, він не в перший раз розкрадав будматеріали з довірених йому об'єктів. Знайдені монети передали до експозиції декількох музеїв, зокрема і Одеського археологічного музею.